Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть надпотужні LED-лампи від компанії Ideal, модель U9 Pro S. У даного виробника є декілька модифікацій даних ламп. Є модель U9 Pro, є U9 Pro S і U9+. Їх не варто між собою плутати, і сьогодні у нас на огляді буде модель саме з індексом S. Виробник заявляє для цієї моделі сумарну потужність 120 Вт, тобто на дві лампи, і світловий поток 13600 люмен. Я так розумію, що це також сумарний поток двох ламп в режимі ближнього плюс дальнього світла. Просто в режимі ближнього світла світловий поток буде, звісно, значно меншим. Але все ж таки лампи відрізняються високою потужністю. Це видно, як завжди, по ось цьому елементу. Це такі додаткові мідні вставочки, які забезпечують кращий відвод тепла від світлодіода вже до активної системи охолодження, яка тут виконана у вигляді кулера з додатковим захистом від механічних пошкоджень. Корпус лампи виготовлено з алюмінію для кращого теплообміну. Цоколь також алюмінієвий, він з'ємний, фіксується дуже туго і завдяки ось таким двом невеличким виступам, а також силіконовому ущільнювачу. Але якогось упора, який дозволяє нам зафіксувати цоколь в єдиному положенні, тут немає. Тобто, якщо ось так обертати лампу, то цоколь просто знімається. Відповідно, є ризик того, що з часом силіконовий ущільнювач почне деформуватись, змінювати свій діаметр, усихатись, якщо так можна сказати. І в нас тут почне з'являтись люфт, через який лампа може там від вібрацій трішки обертатись, що в найкращому випадку просто трішки вплине на світло-тіньову межу. А так є ризик того, що лампа може навіть сильно обернутись і з часом випасти. Хоча це і не точно. Далі ми бачимо дріт живлення, він тут під'єднаний до лампи через гумову проставочку, щоб він ніде не зламався, не відпав і не перетерся. На самому дроті є додаткова ізоляція, яка захищає його від механічних пошкоджень. Також конструкція цих ламп передбачає можливість від'єднування драйвера. Він під'єднується за допомогою ось такого герметичного роз'ємчика і пластикової гайки з різьбою. Це нам дозволяє, по-перше, при встановленні ламп зручніше прокласти ось такий дріт. Якщо фара оснащена додатковою кришечкою, ми просто в ній можемо зробити невеличкий отвір, а інколи він там вже є, і через цей отвір вивести дріт, встановити кришку, яка захищатиме лампу, і вже драйвер десь фіксувати, встановлювати назовні, за межами внутрішнього простору самої фари. На мій погляд, це дуже зручна історія, яка полегшує встановлення і дозволяє зробити встановлення ламп більш таким технологічним. Також можливість зняти драйвер інколи дозволяє нам самостійно провести діагностику. Тобто, якщо якась лампочка у нас перестала працювати, ми просто можемо від'єднати драйвер, поміняти драйвери місцями і зрозуміти, що саме в нас не працює – лампа або безпосередньо сам драйвер. Ну і нарешті, дроти живлення в нас під'єднуються до драйвера з однієї сторони. Це також зручно при встановленні ламп в автомобілі. І контактна група, як зазвичай, тут стандартна під H4 лампу. Тобто, окрім конструкції цоколя, більше ніяких зауважень до даних ламп в плані конструктиву в мене немає. Тому можемо переходити до перевірки технічних характеристик. При напрузі 13,7 вольт лампи стартують зі струмом 3,2 ампер, максимум, що може видати схема живлення нашого фотометра. Відповідно, і потужність менша, ніж заявлено виробником – 44,6 Вт. Світловий поток – 2113 люмен, ефективність – 47 люменоват, кольорна температура – 6000 Кельвін. Через 5 хвилин при тому самому струмі і тій самій напрузі в нас навіть трішки підросла потужність. Вона складає 44,7 Вт. Але світловий поток при цьому знизився до відмітки 1821 люмен, що для четвертих ламп все одно непоганий показник. Ефективність 41 люменоват, колірна температура 6329 Кельвін.
Тобто через обмеження по струму лампи в нас працюють навіть не на максимум, але при цьому забезпечують досить пристойний світловий поток. На мій погляд, взагалі для четвертих ламп достатньо світлового потоку в 1500 люмен. Але в деяких випадках лампи навіть з більшим світловим потоком при правильній конструкції можуть нормально фокусуватися в рефлекторі четвертої фари і забезпечувати нас яскравим якісним світлом, яке нікого не сліпить і нікому не заважає на дорозі. Тому зараз встановимо ці лампи в рефлекторну оптику від Chevrolet Aveo і подивимося, як вони працюють. В принципі, світять лампи непогано, але мені здається, що в випадку конкретно з цією фарою вони не досить добре потрапляють у фокус. І здебільшого це пов'язано з їх високою потужністю і яскравістю. Хоча в нас блок живлення фотометра обмежує струм до 3,2 ампер, і в автомобілі яскравість цих ламп буде ще більшою. Геометрія світлотіньової межі наближена до правильної, але все ж таки лінія термінатора не дуже чітка, вона трішки розмита, і тому небагато світла потрапляє в нас на контрольну точку 5, яка умовно відповідає за водія зустрічного авто. Також мені здається, що трішки правіше і в нижній частині між контрольними точками 1, 3 і 4 є така темна пляма, тобто світлом світлова пляма наша заповнена нерівномірно. І знову ж таки, це питання фокусу. Можна трішки тут погратись, покоригувати лампу в фарі, але, як ми бачимо, ситуація не покращується. Далі подивимося ще на чорно-білий знімок, на якому буде видно відсутність паразитних плям або променів вище лінії термінатора. І тут головна проблема – це нерівномірно заповнена світлом світлова пляма і також розмита лінія термінатора. Дальнє світло виглядає у нас наступним чином. Мені подобається яскрава пляма в центрі. Ну, в принципі, все як має бути у дальнього світла. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. Точка фокусу в нас знаходиться трішки нижче і лівіше контрольної точки 1. І тут максимальна освітленість складає 1990 люкс. Точка 2. 1660, точка 3 – 490, це ось та темна пляма, про яку я говорив, і точка 4 – 380. Точка 5 – найцікавіше, на дистанції 4 метра, тут в нас приблизно 81 люкс. Точка 6 – підсвітка узбіччя. Тут у нас все прекрасно, 1268 люкс. Приблизно на висоті 15-20 см вище лінії термінатора ми бачимо, що освітленість знаходиться в межах від 60 до 45 люкс. Якщо піднятися ще вище, десь на рівень очей водія зустрічного авто, тут у нас буде від 30 до 40 люкс. Але все ж таки з повною впевненістю можна сказати, що ці лампи в рефлекторній оптиці, навіть незважаючи на свою високу потужність, не сліплять. Я зараз стою впритул біля фари на дистанції 4 метри і можу спокійно на неї дивитись. Ми також бачимо, що верхня частина мого тулуба повністю знаходиться в тіні, як це має бути. І на моє обличчя і очі не потрапляє світло. Відповідно, на дорозі буде та сама ситуація і ми нікого сліпити не будемо. Щодо порівнянь, то почнемо порівняння з галогенок від Philips. Це галогенки GT200, також в четвертому цоколі. Як ми бачимо, наші LED-лампи, в принципі, по всім контрольним точкам 1, 2, 3 і 4 забезпечують більшу освітленість, ніж звичайна галогенка. Також LED-лампи майже там в 10 разів, а то і більше, краще освітлюють узбіччя. Відповідно, ми краще будемо бачити пішоходів, дорожні знаки або якісь інші небезпеки, які на нас чатують на узбіччі. В контрольній точці 5, яка відповідає за водія зустрічного автомобіля, ну, це такий умовний показник у нас. Тут у нас 81 люкс у LED-лампи проти 20 люкс у галогенки. В принципі, різниця суттєва, але хочу зауважити, що, наприклад,
LED-лампи Philips Access в контрольній точці 5 мають показник приблизно 50 люкс. Тому ось ця різниця може бути і несуттєвою. Я не думаю, що при 80 люксах на дистанції 4 метри може виникнути засліплюючий фактор. Тим паче, що така невеличка дистанція на дорозі не може просто так трапитись. Машини зазвичай їдуть далі одна від одної. Тепер подивимось на більш цікаві лампи з минулих наших тестів. У нас є лампи InfoLight F3 Pro. Це компактні лампи без драйверів, які за своїми габаритними розмірами майже не відрізняються від галогенок, тобто лампи для швидкої заміни. Тут ми бачимо, що в контрольній точці 1 різниця між надпотужними лампами від Ideal і компактними LED-лампами InfoLight невелика. Світять вони майже однаково, але в інших контрольних точках вже є певна різниця. Особливо це стосується контрольної точки 2. В контрольній точці 3 в нас показники майже однакові, і в контрольній точці 4 це освітлення ближньої дистанції. Тут все ж таки LED-лампи від Ideal світять яскравіше в 2 рази. В контрольній точці 5 ми бачимо 31 люкс у ламп від InfoLight і 81 люкс у ламп від Ideal. І нарешті ще один цікавий представник – це лінзовані LED-лампи AOZUM. Вони мають зовсім іншу конструкцію, і завдяки вбудованій лінзі ми бачимо, що у цих ламп світло розповсюджується по всій світловій прямі абсолютно рівномірно. Хоча за яскравістю лінзовані лампи все ж таки поступаються лампам Ideal U9 Pro S. В контрольній точці 5 у ламп з лінзою у нас 56 люкс, а у ламп Ideal 81 люкс. В принципі, ми бачимо, що лампи Ideal в контрольній точці 5 мають найвищий показник освітленості. І узбіччя лампи від Ideal також освітлюють краще, ніж усі лампи, з якими ми їх порівнювали. І нарешті останнє порівняння. Тут ми порівняємо всього дві лампи. Це лампи Osram Easy і лампи Ideal U9 Pro S. Ми тут дивимося виключно на контрольну точку 5 і бачимо, що у брендових ламп від відомого виробника освітленість в контрольній точці 5 навіть на один люкс більше, ніж у ламп Ideal. Але у випадку з лампами Osram всі говорять, що ці лампи світять абсолютно ідеально і нікого не сліплять. А у випадку з Ideal чомусь когось можуть виникнути запитання. Так ось, якщо порівняти ось ці лампи між собою, ми бачимо, що показники в контрольній точці 5 в них однакові. І відповідно, і ті лампи на дорозі нікого сліпити не будуть. У випадку з даними лампами ми отримали досить непогані показники яскравості і при цьому нормальну геометрію світлотіньової межі, як ми переконались, по засліплюючому фактору ці лампи не гірші, ніж, наприклад, лампи від більш відомих світових брендів. І також ще хочу зауважити, що, наприклад, лампи Ideal і лампи від AOZUM з лінзою в нас мають потужність більшу, ніж їм може це забезпечити схема живлення нашого фотометра. Тому ось ці показники, наприклад, там 2000 люкс, це не максимум можливостей цих ламп. Вони можуть світити набагато яскравіше, і в автомобілі так однозначно і буде. Тому якщо ми шукаємо виключно яскраві лампи і не хвилюємось там за рівномірне розповсюдження світла по світловій плямі, це буде дуже непоганий варіант. Якщо ми хочемо рівномірне світло, тоді ми можемо взяти лампи з меншими показниками яскравості, такі, наприклад, як AOZUM, і отримати якісніше світло, але не таке яскраве. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!